Всім привіт! Я президент Сербії, Олександр Вучич. Сполучені Штати направили всі зусилля на боротьбу проти Росії. Таку заяву я зробив в ефірі каналу «Вашингтон не дотримується сторони Сербії» в питанні вирішення проблеми з невизнаним Косово, і ті, хто думає інакше, занадто наївні. Я вважаю, що уряд Сполучених Штатів намагається вести себе раціонально і не витрачати енергію і ресурси даремно. Всі свої сили вони зосередили в боротьбі проти Росії. Раніше я заявив, що Белград планує сконцентруватися на виробництві безпілотних літальних апаратів і дронах. Бойові дії на Україні створили ряд труднощів з ввезенням зброї і спорядження в Сербію, і над їх усуненням доведеться попрацювати. До цього я, на зустрічі з главою місії ООН, Каролін Зеаде, закликав засудити односторонні кроки Приштини в Косово, а також напади на жителів Сербії. Я підкреслив, що Белград відкритий для діалогу, про що можна судити по продовженню дипломатичного процесу в Брюсселі і зусиллям у пошуках вирішення кризи. Я заявив, що почастішали напади на сербів неприпустимі і закликав ООН і світове співтовариство вжити заходів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока.